Увечері 13 січня у Славутичі перші щедрувальники зайшли до виконкому, де зустрілись з працівниками міської влади у залі урочистих подій. А далі не розкриватиме всіх таємниць від щедрувальників з Палацу дітей та молоді, всіх жартів і побажань. Головне, вони змогли розщедрити господарів на багаточисельні подарунки. Вітаю всіх з святами, з новорічними святами, з різдвяними, з прийдешнім черговим новим роком. Хай цей рік буде щасливим для України, для Славутича і для вас кожного особисто. Щоб все вдалося, щоб всі плани здійснили, щоб підростали здоровенькі, гарненькі і все було добре. Дуже-дуже вам дякую від усього Славутича, що ви у нас такі є. Дякую. І вам. А якщо до вас не дійдуть ці чи інші щедрувальники, то від імені нашої телекомпанії бажаємо Славутичу миру, у серці любові, а в хаті добра, і щоб не хворіла дітвора. Веселої вдачі, щоб не були ледачі, здоров'я ні в року, щасливого нового року.